Всесвіт маленький, як лісовий горіх. Роздуми над Божим Словом на Великий понеділок. З книги пророка Ісаї. Ось мій слуга, якого я підтримую, мій вибраний, якого вподобало моє серце. Я поклав на нього дух мій, він сповістить народам правду. Він не буде кричати, ані вигукувати, і голосу свого на вулиці не дасть почути. Надломленої очеретини не доламає, льону, що куриця, він не погасить. Оповістить ретельно правду. Він не ослабне, не подасться, аж поки не встановить на землі правди, бо острови чекають його науки. Так говорить Бог, Господь, який сотворив небеса і розпростер їх, який ствердив землю з усім, що вона родить. Він, який дає на ній дихання людям, дух тим, що по ній ходять. Я, Господь, покликав тебе для перемоги, держатиму тебе за руку, я берегтиму тебе, поставлю тебе у завіт люду, світло народам, щоб сліпим очі відкривати, виводити з в'язниці в'язнів, з темниці тих, що сидять у темряві. Юліані Норіжській, Юліані з Норвіча, було 30 років, коли вона смертельно захворіла. Під час хвороби жінка отримала містичні видіння страстей Христових. У них Юліані відкрилися скорботи і муки Ісуса на Христі, а також глибока радість, яку він відчував, звершуючи діло спасіння. Невдовзі після цього містичного досвіду вона дивом одужала і пізніше записала свої видіння в книгу «Откровення Божественної любові». Ця назва якнайкраще відповідає змісту, адже страсті Христові є ілюстрацією безмежної любові Бога до нас. Під час одного зі своїх видінь Юліана побачила у своїй руці щось маленьке, не більше за лісовий горіх. Але Бог відкрив їй, що це все, що було створено. Лише уяви собі, величезні галактики і хмарні туманності стиснуті до розмірів жолудя. На мить Юліана побачила Всесвіт очима Творця і раптово занепокоїлася, що через свою малість Всесвіт може виявитися занадто крихким, наприклад, випадково впасти і розбитися. Але Бог запевнив її, що Всесвіт продовжує існувати і так буде завжди, тому що Він любить своє творіння. Якщо розмови про лісові горіхи та космос видаються тобі дивними під час Великого тижня, згадай слова Ісуса. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Хіба не дивовижно, що Господь може любити щось маленьке так сильно, що задля його спасіння з готовністю віддає свого єдиного сина на страшну смерть. У своїх видіннях Юліана бачила, як через хрест Ісус огортає нас своєю ніжною любов'ю. Через хрест Він бере нас за руку і підіймає з безодні гріха. Отже, найкращі слова для роздумів під час Великого тижня – Бог є любов.
супроводжуючи Ісуса на шляху до Голготи, пам'ятай видіння Юліани про лісовий горіх і приголомшливу Божу любов. Проси Господа дати тобі особистий духовний досвід Його безмежної любові, що заради твого спасіння прийняла хресні муки. Господи, допоможи мені прийняти Твою неосяжну любов, щоб нести її у світ. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.